Hello everyone, you're watching YouTube channel Beer Cult. My name is Vladislav and today you will watch a video about water. Cup of water, bottle of water. Всім привіт, це канал Культ Пива і сьогодні ми дійсно зробимо огляд на воду. Так, це має бути дійсно вода. Чому це так, ви дізнаєтесь у випуску. Поїхали! Всі ви неодноразово чули ці жарти або бачили ці мемчики про те, що як німець відрізняє німецьке пиво від американського. Це просто схоже на воду. Звідки взявся цей жарт? Дійсно, в американській культурі і в серіалах, фільмах ви дуже часто могли бачити, як оті американці п'ють одна за одною пляшку пива. Вони можуть ввечері випити 6 пляшок пива. Завжди якийсь герой телесеріалу чи фільму дістає його зі свого холодильнику. Це мають бути такі скляні пляшечки по 0,33, і він хлеще їх одна за одною. І чомусь не п'яніє. Так що, американське пиво – це дійсно вода? Історично американські пивовари прагнули захопити якомога більше людей на ринку. Що для цього треба? Створити якийсь простий, легкий продукт, який буде по смаку підходити якомога більшій кількості людей, буде легкий, питкий, його можна буде випити багато, тобто, відповідно, його потрібно і купити багато, тож це буде якийсь простий неалкогольний лагер. А щоб було ще цікавіше, або в нашому випадку не дуже, можна в чан закинути кукурудзу, рис або інше лайно. Так, смак і аромат буде ще невиразніше, можна буде випити більше, купити знову ж таки потрібно буде також більше. Ось звідти, мабуть, і ростуть корені цього приколу, що американське пиво – це вода. З Вісконсина. Зараз поставте це відео на паузу і напишіть коментар, про яке пиво ви в першу чергу думаєте, коли я кажу словосполучення «американське пиво». Звичайно, це буде Bud, це буде Budweiser, що дорівнює. Це одне й те саме. Це буде Coors, це буде Miller і напишіть, що це буде ще. Незважаючи на жахливі обставини, в яких зараз знаходиться наша країна, все одно на прилавках наших супермаркетів або в онлайн-маркетплейсах ви маєте змогу купити американське пиво. Пиво зі самих Сполучених Штатів Америки. В цьому випуску ми будемо намагатися знайти дійсно ту американську воду, вибачте, американське пиво. Дещо з цього буде американським, дещо з цього буде мімікрувати під американське, а дещо буде навіть нашим українським. Що зміг знайти? Те покажу вам у випуску. Переходимо до дегустації. Ну що, розпочинаємо з топчиків. Це король пива за версією власників цієї корпорації. Це у нас Budweiser або Bud. Автентичне американське пиво. Знову ж таки, друзі, будь ласка, не плутайте його з чеським Budweiser Budvar. Чому там, які у них судові спори, чому у них однакова назва, чому так вийшло, хто з них краще, хто з них гірше, якщо взагалі можна це визначити. Дивіться в цьому випуску, ось тут зараз вискочить, про чеське пиво. Ми там все це детально розглядали. Ну що, переді мною два американських пива. Але ні, лише одне з них дійсно американське. Друзі, Bud Light – це типу спрощена така лайтова версія класичного Бада. Чому воно буде лайтовіше? Тому що, по-перше, тут буде менша кількість калорій, що буде дуже гарно сказуватись на вашій фігурі. І воно буде трошки менш алкогольним. 4,2% у порівнянні з 5% алкоголю. І ви запитаєте одразу, Влад, де ти взяв таке шикарне пиво? Я зараз так подумав, що це, мабуть, одне з найдорожчих пив за історію каналу Культ Пива. Тому що купив я його більш ніж за $50. Ні, це не акція така була в АТБ або в інших супермаркетах. Я купив це на благодійному аукціоні Бергічки. Тарас, привіт! А також це був спільний аукціон з каналом, YouTube-каналом Фарід говорить. І ці грошики пішли на гарну справу, а мені буде гарний контент. Це справді автентичне американське пиво. Bud Light зараз у нас ви не зможете ніде купити. І це пиво, до речі, передала Лана Світанкова, якщо не помиляюсь, зі Швейцарії. Ну, а це американське псевдоамериканське пиво, яке ви вже маєте змогу купити в супермаркетах, плюс-мінус нормальна демократична типу ціна за це пиво. Зараз ви також тут все бачите, всі ціни, всі показники.
Але прикол цього пива в тому, що потрібно просто уважно почитати контретикетку, подивитись на неї, і ви зрозумієте, що воно зварено у Бельгії. Ось так, неодноразово на каналі ми піднімали тему того, що ліцензійне пиво вигідніше пивоварам зосередити свої потужності по всьому світу. І так виходить, що хтось іноді думає, що він п'є американське пиво, а воно насправді бельгійське. Ця пивоварня взагалі виникла у 1876 році в штаті Міссурі у місті Сент-Луїс, який, до речі, відомий своїми спортивними командами. Характеризується тим, що в нього додають такий компонент, як рис. Ну, це дуже, мабуть, здешевлює і виробництво, і кінцевий продукт, але за версією виробника, звісно ж, робить його легким, класним, з крутим ароматом і дуже гарно буде втамовувати вашу справу. Неодноразово ми, до речі, казали про це пиво на наших стрімах. Також ми казали у випуску про футбол і пиво, і як поєднуються ці дві протилежності. Там ми казали, що Budweiser цей, він дуже-дуже багато має капіталу, він спонсорує безліч спортивних подій. І за статистикою, кожне п'яте пиво, яке купують у Сполучених Штатах Америки, це саме ось це. Ну, точніше, ось це. Тому що саме Bud Light буде популярнішим, ніж класичний Budweiser. Цей варіант я вже куштував, а цей дуже-дуже давно хотів спробувати, і зараз ми це зробимо. О, наче рисову кашу хтось варить. Ну що, друзі, як вам візуально це пиво? Ви знаєте, трошки по-іншому я його налив, але дивіться, за кольором однаково, карбонізація однакова, і реально в мене тут уже в кімнаті, ну не знаю, наче я на якомусь рисовому полі зараз знаходжусь. Спробуємо з бельгійсько-американського варіанту. Ви знаєте, ну не буду я жартувати, що це прямо вода-вода, але відчувається дуже насолоджена сировина, відчувається рис, відчувається легкість, якихось дефектів я тут не чую. Мені здається, за смаком буде більш схоже на воду. А що з ароматом у автентичного американця? Також відчувається насолоджонка, але ви знаєте, тут навіть в ароматі щось таке більш, мені здається, аж більш солодкувато, і трошки навіть віддалено карамельне, хоча воно типу слабоалкогольніше за той зразок, і воно ж типу лайт, воно має бути ніяким. Ні, поки що аромат тут трошки виграє у цього представника. Хоча що то, що то. Ну що, спробуємо Бельгію. На футбольному матчі, на стадіоні або перед телевізором, не знаю, за пару хвилин можна випити цю пляшечку і лізти вже в холодильник за другою. Простий, чистий лагер, нічого особливого, трошки хрумкий на смаку, без якихось дефектів. Хоча іноді попадалось повне імені. Ну що, пробую, як отой якийсь герой з телесеріалів юності, дитинства та молодості. Справжнє американське пиво Bud Light. Я навіть не знаю, чи це так я сам себе накрутив, що американське пиво – це вода. Чи воно дійсно так і є, і можливо ці приколи, вони не безпідставні. Я впевнений, що так і є, і ці приколи не безпідставні. Але хоча воно в ароматі було більш насиченим за цього представника, за ліцензійну свою версію, але в смаку це дійсно, от як я уявляв, крижана вода, причому вона набагато більш грайлива, набагато більш хрусткіша в мене у роті, ніж оця. Хоча, якщо так по бульбам дивитися, то вони однакові за бульбашками, тобто карбонізація тут однакова. Але, незважаючи на те, що зараз вже така погода, сирість, дуже холодно, я уявляю себе в літній спекотній день, мені б оце зайшло набагато, набагато більше. Чому вода? Тому що тут ніякого натяку на гіркоту взагалі не буде. Навпаки, така солодкувата приторність навіть. Але вона не мерзенна, тобто це ви не відчуєте там якусь тонну цукру в себе на зубах. Дійсно водичка. Дійсно водичка. Навіть не знаю, що тут сказати. Хотів, до речі, щось вам про рейтинг сказати, пожартувати, але подивіться, який рейтинг у цього пива в рейтбірі. Може, це, не знаю, сайт Рейтбір зламався, якийсь сервер у них там підвис. Ну, ноль, я такого ще не бачив. Не скажу я, що тут рейтинг прям можна поставити нуль,
Але фактично це дійсно вода, дійсно ніяка. Це мені сподобалось набагато більше за цього представника, але і це також питке. Цікаво, хто, можливо, був в США або зараз перебуває в США, хто пив це пиво, пишіть обов'язково ваші враження, а ми перейдемо до наступної водички. Ой, до наступного пива. В кадрі з'являється один з наших нових келихів, зверніть увагу, і також з'являється нове пиво, яке нещодавно я знайшов у місті Дніпро, та й в інших містах я бачив вже по соцмережах гуляє інформація, що з'явилось щось новеньке. Ціна, я вам скажу, не дуже демократична. Подивіться на ці дві баночки. Чи відрізняються вони? Візуально начебто ні, але зверніть увагу на гори. В цьому випадку, ай, в мене ж, знаєте, вже рука так трошки німіє, тому що це дуже-дуже холодна банка. Бачите, гори тут будуть вже в синій фарбі, такі вони будуть голубуваті. А тут вони просто такі білі металевого кольору. Тому що справа в тому, що це у нас буде, як це назвати, термобанка. І коли пиво буде потрібної температури, то ви побачите тут цей синій, такий блакитний колір. Якесь чудо для мене. Класно бути гуманітарієм. Тебе оточує багато-багато дивних речей. Прям якісь чудеса. Ну що, цю я баночку тепленьку з білими горами заникаю. І залишаю нашу охолоджену. Друзі, це дуже-дуже популярне пиво зі Сполучених Штатів Америки, яке ніколи не було в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що це також ліцензійне пиво, і воно до нас приїхало з Чеської Республіки. Виготовляє його пивовар Старопрамен, місто Прага. Не знаю, знову ж таки, напишіть вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, чи може Чехія показати нам справжній смак американської води, справжній смак американського пива. Ну, попередні представники мені показали, що ну, вода, вона і в Африці вода. Хотілося б спробувати справжній курс, але ви знаєте, прикол ще в тому, що ось такий курс ви можете знайти в Європі, і як я зрозумів, в Сполучених Штатах Америки такого ви не знайдете, тому що дві найбільш популярні у них два найбільш популярних типа в Америці цього пива. Це у нас буде Coors Light. Зараз ви ось тут десь його бачите. І Coors Banquet. Воно буде класичне, вариться з 1873 року. Там також буде кукурудза, тобто додають несолоджену сировину. І я читав, що там буде трошки більший відсоток алкоголю, 5%. А Coors Light, він також буде містити в собі несолоджонку. Він буде трошки менш калорійний. Тому що дуже-дуже багато людей зараз за цим слідкують, він буде менш алкогольним, і він якби рекламується компанією як пиво, яке спонукає вас вести більш помірний такий спортивний образ життя і більш здоровий образ життя. І ви знаєте, як не дивно, це дуже-дуже працює, і от пиво з такою приставкою Light, як Bud Light, Coors Light, Miller Light, воно є дуже-дуже популярним. На противагу більш міцним, там, як правило, крафтовим стилям пива. Тобто, коротше, що можна сказати? Американське пиво з Чехії, яке в Америці якби Coors є і його оцього саме немає, але давайте продегустуємо, мені дуже-дуже цікаво. Чи буде це оверпрайс? Ну, не знаю, друзі. Як на мене, якщо б це було саме зі Сполучених Штатів Америки автентичне пиво, то, мабуть, нормально. Ну, а з Чехії? За таку ціну? Чим сам по собі хизується виробник Coors? Про те, що вони беруть дуже круту, дуже класну, дуже чисту воду саме з підніжжя гір в Колорадо. Мабуть, якщо я правильно все запам'ятав. І це робить смак їхнього пива неповторним. Як цей маркетинговий хід може спрацювати в чеському пиві? Де там в Чехії такі гори, які можуть повторити мінеральний склад води зі Сполучених Штатів Америки? Неодноразово ми казали про водопідготовку, що це більш маркетинговий хід, можливо зробити з будь-якої води, просто її очистити, зробити так звану мертву воду, потім наситити її будь-яким мінеральним складом і повторити, мабуть, якось відтворити цю воду з різноманітних куточків світу. Ну, менше з тим. Давайте спробуємо. Не знаю, поки що за ароматом у мене і у лімочки таке враження, що нас трошки наїбало. Тут, ви знаєте, в ароматі от
як сказати, відчувається щось таке не дуже пивне, щось таке солодкувате. І мені це віддалено, можливо, якби я куштував це всліпу, то я б сказав, що це щось схоже на наш масовий продукт, на наші якісь лагери, або навіть на якусь регіоналку, тому що ну, воно таке трошки віддає якимись вареними овочима, але приємними, не мерзенно. Але якихось асоціацій, що це вода, у мене поки що не виникає. Спробуємо смак. Газований капець. Ну, воно не відрізняється від нашого якісного, але простого регіонального пива. Це звичайний лагер, американський світлий лагер, який не відрізняється нічим від євролагера, нічим не відрізняється від нашого простого світлого пива, як у нас був випуск про пиво зеленої пляшки. Коротше, зараз навіть захотілося зробити комплімент нашим живоварням, регіональним пивоварням. Не карбонізоване, таке враження, що звітряне, наче налив його, пішов гуляти, дивитися серію свого улюбленого серіалу, повернувся через 40 хвилин, а воно вже таке ніяке. Не скажу я, що воно як вода, тому що воно мені не дуже приємне. Не мерзенне, але неприємне. В смаку навіть немає гірчинки і не солодке воно. Пшениця, можливо, поруч із заводом там росте пшениця, я її тут не відчув. Якась навіть неприємна кислинка і неприємний осад тепер в моєму серці. Краще підемо далі. Ну що, друзі, в кадрі з'являється моя улюблена відкривачечка. А це значить, що у нас зараз буде пляшка. І пляшка непроста. Це буде пляшка з одним також з найпопулярніших пив у світі і дуже-дуже популярним, дуже розповсюдженим пивом у Сполучених Штатах Америки. Дуже воно впізнаване через те, що воно має прозору пляшку, відповідний золотистий, прям такий світлий колір, і воно багатьом подобається навіть візуально. Ви зрозуміли, що це у нас буде Міллер. Знову ж таки, випуск про американське пиво дефіс воду. Не міг я не взяти цього представника, хоча, знову ж таки, я жодного разу в своєму житті, на жаль, або на щастя, скоріш всього, на щастя, не пив автентичний американський Міллер. Саме цей представник виготовлений у Києві на потужностях Карлсберг Україна, тобто це автентичний український, вибачте, ліцензійний продукт зі Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки запитання, чи буде він повністю відтворювати такий самий екземпляр, але який виготовлений і який п'ють американці, який виготовлений в Сполучених Штатах Америки. Чи це буде просте якесь львівське бочкове розливне, яке варить Карлсберг? Питання не риторичне. Тут такий маркетинг, що 4 ступені фільтрації дозволяють робити цю світлу пляшку, а підписники нашого каналу вже знають, що світла пляшка – це найбільший ворог для пива, тому що воно пропускає світло, воно паскудиться, воно поганиться, і вже давно і давно я вам обіцяю випуск про те, що я хочу провести експеримент, як засвітлюється пиво. Обов'язково зробимо, якщо ви поставите вподобаєчку. Дуже багато інформації про це пиво, про цього виробника, і вказано, що найвідоміший, найкрутіший типу представник від нього це буде Miller Lite, якого у нас в Україні немає, навіть ліцензійного. Що стосується цього, скорочно будемо називати його MGD, тому що це у нас буде Miller Genuine Draft. Genuine Draft. Dear friends, I greet you on behalf of the Social Democratic. І також я на багатьох ресурсах знаходив, що це воно, типу, буде з характеристиками розливного, крутого, непастеризованого пива. Достатньо подивитись нам цю маленьку етикеточку, де буде вказано, що воно зроблено з застосуванням технології пастеризації. Тут вони казують, що це пиво проходить 4 ступені фільтрації, яке робить його крутим, гарним, дуже смачним. Але, знову ж таки, в різноманітній літературі та й в інтернеті вказано, що автентичний американський представник, він нібито має якийсь там тип хмелю чи якусь сполуку, яка дозволяє йому знаходитись в оцій прозорій баночці і не псуватись. Чи робить це Карлсберг Україна? Я сумніваюся. Ну, давайте спробуємо. Сподіваюсь, що це буде щось мерзенне. Уху!
дивіться, дуже красиво там. Таке, як нібито м'ячик якийсь. Знаєте, як старі м'ячі такі були з такою сіткою. А ми це називаємо сітка павука. Жигулівська, коротше, сюди розливають на Карлсбергу. Не знаю, друзі, чи це лінька тут лежить, шептунів пускає, набздюхала. Чи скунсик трошки пробіг і напуканив у цю чарівну пляшечку. Виглядає, до речі, дійсно дуже красиво і спонукає, щоб її купили. Але трошки тут реально такого скунса, якоїсь засвітленості, і навіть трошки мені тут якийсь такий мокрий-мокрий картончик, щось таке волого-паперове. Блін, навіть не трошки, а нормально так. Не знаю, це явно не вода, але воно дуже карбонізоване, дуже воно випирає назад в ефір, в наш випуск. Що можу сказати? Я впевнений, якби я куштував це всліпу, я б сказав, що це якийсь дійсно... Ну що це? Це Жигулівське від якоїсь регіоналочки, або це світле від регіонального виробника, або це фірмове, або це бачкавоє якесь. Ну коротше, це явно не Міллер. Ну, навіть, знаєте, вивчаючи інформацію в інтернеті, відгуки користувачів, розуміючи рейтинг цього пива, розуміючи властивості, там, смакові характеристики, які повинні бути в цього пива, ні. Таке враження, що Карлсберг... О, до речі, тут, знаєте, такий прикол, не знаю, спіймає камера чи ні. Пам'ятаєте, як в пляшках з-під води Царичанської було, там, мабуть, і є зараз, там, де ти заглядаєш в етикетку і всередині пляшки, дівчина там тобі махає рукою, щось фліртує з тобою. Тут так само, там якийсь автограф. Фредерік Міллер, да, і печатка. Прикольно. Але пиво гімно. Ну коротше, це якесь регіональне оце батяне пиво з кухні, яке потрібно обов'язково заїдати якоюсь, ой, вибачте, рибиною. Або не знаю. Ну чимось треба заїдати, і це явно американці б таке не пили. Тому що це не схоже на воду. Цікаво, яке ото Miller Lite у них. Воно, мабуть, буде таке, як і Bud Light, і Coors Light. І цікаво, чи всліпу можна їх відрізнити. Чи всліпу хтось би зміг відрізнити всі оці три гіганти. Bud Light, Miller Lite і Coors Light. Не жахливо, але з маленькими відтінками дефектів, які нагадують мені той чудовий випуск, який ми відзняли з моїм другом Михайлом про дефекти у пиві, обов'язково також його подивіться, щоб в цьому розбиратись, і я допивати це, звичайно, не буду, і ми йдемо далі. Так, скажете ви, а чому у нас випуск про американську воду дефіс пиво, а в кадрі з'явився келих для пілснера Уркула? Друзі, тому що не єдиними пивними гігантами, які сиплять ото баблом направо і наліво, оці міжтранснаціональні корпорації засипали тут індустрію пива, нам гроблять оці Міллери, Бадлайти. Трошки якось лівацько-комуністично вийшло. У нас в цьому випуску буде і крафт, і тим паче, що це буде американське пиво, автентичне, яке ви вже знаєте, яке, я впевнений, багато хто з вас полюбляє, це Сієра Невада. Так, дуже важкувато його знайти, але якщо ви проживаєте в столиці, якщо ви проживаєте у великому обласному центрі, або якщо у вас є інтернет, а якщо ви дивитесь мій випуск, то у вас є інтернет, то, в принципі, можете замовити його в онлайн-маркетах, онлайн-магазинах і маркетплейсах. Так, цінник трошки буде кусатися, майже все воно буде 0,33, але я думаю, що воно буде того вартувати. Це один з найкрутіших, найпопулярніших, найвідоміших крафтових виробників пива зі Сполучених Штатів Америки. Всі ви знаєте їх Sierra Nevada Pale Ale. Це як символ крафтової революції, крафтового пива в Сполучених Штатах Америки. Дуже воно круте, дуже воно смачне, неодноразово у нас з'являлось. А це пиво я ніколи від них не пив. Summerfest Refreshing Summer Lager. І ви думаєте, що це просто лагер, тому воно може бути як вода. І я також думав до того моменту, як почав знайомитись, що це за пиво. Це у нас буде пиво в стилі чеського пілзнера.
І хоча виробник сам пише, що це простий лагер, однак все ж таки це типу буде пілснер, він має бути ароматний, має бути в нього гарна така гарна гіркота. І ми зараз спробуємо. Ціну ви бачите, чи оверпрайс це? Не знаю. Навіть якщо мені воно сподобається в смаку, все одно це буде типу оверпрайс, але необхідно спробувати його самому. Тому що після водички буде цікаво, як Сієра Невада, як Крафт бачить оцей свій Summer Lager. Друзі, обожнюю цей келих. Подивіться, як класно виглядає це пиво в ньому. Дуже-дуже гарне. Але одразу питання вам, знавці, питання вам, фанатів пілснерів. Чи схоже вам це на пілснер? Ну, мені поки що це не дуже схоже, можливо, на німецький пілс. Ну, зараз подивимось, спробуємо на початку, що там з ароматом. Ви знаєте, є ось цей такий прикол і в українських крафтових пивоварнях, і в іноземних також, що коли вони намагаються зробити, або ну, не намагаються, а просто роблять класичні стилі пива, типу мюнхенський хейлес, або лагер, або пілс, то, як на мене, найчастіше, принаймні за ароматом, виходить якась апашка. Тому що це відчувається дуже потужний хміль, і він ну, непритаманний лагеру, непритаманний пілсу, непритаманний пілзнеру, це просто... В мене таке враження, що я зараз буду пити якусь сесійну апу або сесійну IPA якусь. Тому що дуже-дуже хмелова така складова, ну вона явно не лагерна, не пілзнерівська. Спробуємо, що на смаку. Да, на смаку я вже буду відчувати, що це дійсно лагер, що це якийсь там схоже щось на пілзнер. Не в класичному дійсно його розумінні, однак, що я скажу? Що мені це більше так нагадує якийсь німецький пілс, якийсь цікавий німецький пілс з якимись цікавими, дуже гарними і дуже такими ароматними хмелями. Тому що тут трошки і тропіків відчувається, і трошки цитрусу. Однак в смаку він дуже сухий, от прям дуже сухо відчувається це пиво, і гірчинка така. Не потужна, та блін, знову ця потужність. Гірчинка, вона повністю захоплює мене от зсередини і ще пару секунд зі мною залишається. Тобто дійсно, от, до речі, нещодавно, там, на тому тижні, на позаминулому тижні, я пив багато представників саме німецького пілсу, і от це мені це нагадує. Тому що чеський мені більше входить в якусь солодкуватість, а цей більш карбонізований, більш насичений, більш сухий. Тому... Не знаю. Не скажу, що це погано, якщо вони заявляють, що це типу щось чеське. Мені це зайшло, мені це дуже гарно. Однак для нашого випуску, ну це точно не вода, ну написано ж лагер. Ну ось так, взяли ми крафтову складову, ні про що не жалкую. Так, це оверпрайс, так, важко його знайти. Однак, ну цікаво для загального розуміння. Ну що, ми переходимо до останнього пива, і знову в мене є таке відчуття, що це не буде якась американська солодова вода. Навіть не солодова, а просто вода. Тому що це у нас буде такий стиль пива, який також має популярність в Сполучених Штатах Америки, і це American Amber Lager. Лімон, що там? Що там? Звичайно, отой простий американський лагер, International Pale Lager, преміум якийсь Pale Lager, називайте як хочете, він буде мати найбільшу популярність у Сполучених Штатах Америки. Але там також полюбляють і крафт, а ну, а якщо стосується саме лагеру, то там полюбляють і темний лагер, і полюбляють оцей Amber Lager. Він також, цей стиль пива у нас неодноразово з'являвся на каналі, він мені дуже-дуже подобається, буде мати хмельові аромати, буде мати ноти карамелі, тостів, якась легка гірчинка, яка дуже-дуже мені подобається, і я сподіваюся, що Ліма залишиться з нами до кінця випуску.
За це пиво я дякую підписнику та спонсору нашого каналу Олександру. Неодноразово він вже стає амбасадором нашої цієї пивної рубрики «Пивний безвіз». Надсилає нам якісь ексклюзивчики. Олександр, дякую. Та не тільки Олександру, я хочу подякувати всім спонсорам каналу «Культ пива». Ми існуємо і робимо контент тільки завдяки вашій фінансовій підтримці. Всіх добродіїв ви зараз бачите ось тут, а хто хоче долучитись копійкою, гривнею, доларом, євро або біткоїном, ви можете знайти всі посилання в описі під цим відео або просто просканувавши ось ці QR-коди. Заздалегідь будемо вам з котами вдячні. Давайте просто спробуємо. Дуже гарні рейтинги має це пиво, дуже гарні відгуки. І пан Тарас тоді сказав, що це було дуже незвично, дуже карамельно, з солодкавістю, дуже тостово, з якимось печивом. І я прям одразу згадав от своє дитинство, мене туди перенесло, коли я їв оцю булочку-плетьонку. Зараз отут десь вона з'явиться. Ну що, дивіться, це вже явно щось нехарактерне для того американського пива, води, яке нас тут зібрало в цьому випуску. Це вже буде такий амбер-амбер, щось віденський лагер якийсь. І, сподіваюсь, мені це сподобається. Підсмажені зранку тости, щось таке карамельне, щось дуже цукрове, якийсь палений навіть цукор. Я відчуваю тут, ну, явно якесь печиво-печиво. Аромат повністю відповідає моїм очікуванням. Подивимось, що буде на смаку. Димочка, дуже гарно. Дуже насичений смак, дуже карамельний, але не солодкий при цьому. І на посмаку вже трошки наздоганяє гірчинка. Дуже класно п'ється, воно буде дуже питке, хоча алкоголь тут, воно таке, знаєте, для Америки не слабо алкогольне, 5,2% алкоголю. Мені це дуже подобається. Це якийсь дуже гарний представник віденського лагеру, амбер-лагеру. І, ну, що я можу сказати? Я запитаю у Сашка, за скільки він це придбав. І запитаю, подивлюсь в інтернеті, скільки це коштує в Сполучених Штатах Америки. Однак це дуже-дуже смачно. І мені подобається їх емблемка, щось таке на бейсбольному. Цікаво, що за статистикою все одно в якомусь кожному штаті є своє найпопулярніше пиво, найпопулярніша марка пива, найпопулярніший виробник. Там це може бути мас-маркетовий виробник, чи якийсь гігант, чи якийсь крафт. І ось це саме дуже популярне в Нью-Йорку. Я навіть їм трошки заздрю, що у них є така можливість купувати таке пиво. Дуже класно, дуже смачно. Взагалі не співвідноситься з тими нашими першими трьома екземплярами, які були у випуску. І я 100% це пиво не буду виливати, я його доп'ю. Сам виробник, до речі, хизується своїм фудпейлінгом, тому що вказує, що воно дуже універсальне. Його можна споживати як з піцею, з бургерами, тобто з якимось фастфудом, так і поєднати це пиво з якимись там вишуканими сирами або делікатесами. Дуже-дуже смачно, а ми перейдемо до висновків. Ось такий випуск у нас вийшов. Друзі, це вже другий випуск у нас на каналі про американське пиво. У першому, нагадаю, ми там більше розповідали про історію, про цю крафтову революцію, яка розпочалась саме в Сполучених Штатах Америки і потім розповзлась по всьому світові. І там ми більше розповідали про якісь вишукані стилі пива. Сьогодні ж і випуск наш так називається, про те, що пиво, вода чи пиво, хотілося спробувати і поринути в цей світ, знаєте, пивної культури Сполучених Штатів Америки, там, де пересічний американець, який повертається з заводу, повертається з якогось офісу, і він відкриває свій холодильник, достає оцей пакованчик або пляшок там по 0,33, або баночок по 0,33, а то і по 0,5, і випиває їх один за одним. Ми, коли на це дивимось, ми думаємо, як він може випити так багато, але скуштувавши ось це, скуштувавши навіть за ліцензію ось це і ось це, я розумію, що дійсно це пиво як вода, і є тут якась комерційна доцільність, є тут якесь, не знаю, пояснення, чому це саме так відбувається, хоча
Не знаю, напишіть в коментарях, чи подобається вам пиво, яке на смак і на аромат як вода, яке можна спожити в максимальній кількості. Не знаю, я поки що до цього не готовий. Для мене ось це. Дякую знову ж таки Тарасу і Лані за цей експеримент, що за цей досвід, що я зміг його пройти, якби відчути. Це дійсно було дуже круто. Але ось ця частина випуска все ж таки мені подобається більше. Тому що хотілося мені показати і іншу сторону, те, що є не простий лагер, а амбер-лагер, і те, що, наприклад, є лагер, який ви дивитесь, що це лагер, а це пілснер, і цікаво, чи наскільки це популярно у Сполучених Штатах Америки. Це водичка смачна, це водичка також смачна, але я вже декілька разів обпалювався, бувають і проблеми. Ось це мене обманули, це оверпрайс, але дуже прикольно, все одно потрібно спробувати. Ось це вже декілька разів коштував і це мене підводить. Ось це прям топ-топ. Олександр, ще раз дякую за те, що передав мені такого представника, і я його доп'ю. Ось це, ну, як на один раз спробувати за таку ціну, ну окей, я зачекіню, зроблю собі фотку, покажу вам у випуску, щоб ви також спробували. Пити це на постійній основі, ну я б знайшов якісь американські цікавіші навіть лагери або цікавіші стилі пива. Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, долучайтесь до наших благодійних ініціатив, обов'язково сплачуйте пивний податок за все пиво, яке ви п'єте. Ми будемо передавати щомісяця їх на гарну гроші, ці на гарну справу і розігрувати між нашими сумлінними платниками податку гарне пиво або мерч від нашого каналу. На все добре, скоро зустрінемось, бувайте!